Привіт! Як ви могли здогадатись, ми не залишимо вас без ще одного не менш дієвого засобу для турбодвигунів в зимовий період. Представляємо вам присадку Turbo Protect від Бардаль. Переваги присадки Turbo Protect. Захищає деталі двигуна від стресів при запуску у холодну погоду. Якщо забули долити оливу, завдяки присадці ви можете безпечно доїхати до СТО або магазину. Економія пального знижує тертя та допомагає вашому двигуну працювати легше, а це веде до зменшення витрат пального. Допомагає відстрочити капітальний ремонт, зберігає турбодвигун у відмінному стані, відкладаючи капітальний ремонт. Миє та очищує ваш двигун, збільшуючи термін служби кожної деталі. Запобігає окисленню оливи, бореться з окисленням при високих температурах в екстремальних режимах роботи турбіни, запобігаючи вигоранню масла і зберігаючи його структуру. Достатньо використовувати один флакон від заміни до заміни. Це рішення для вашого двигуна в холодну пору року. Додаткові важливі переваги написані в описі.